Яма глибиною 2,5 метри утворилася тут, на цьому місці, на вулиці Мандриківській. Через прорив трубопроводу асфальт провалився, а діру залило. Провалля з'явилося ввечері 20 грудня. Комунальники про проблему знають. Приїхали на місце. Відкачали воду та готуються засипати ями. Але місцеві не задоволені. Кажуть, що треба лагодити застарілі труби, а не асфальт. Вони зараз засиплять цю яму, а через півроку, через пару місяців поруч може виникнути така ж проблема. Тому що труби ржаві. Ще з радянських часів. Але ніхто ж до цього кошти не вкладає. Комунальники кажуть, з проривом труб борються чи кожен день. Але такі інциденти, як на Мандриківській, зустрічаються вкрай рідко. Яма утворилась вчора ввечері. От витока води на водопроводі діаметр 300. Перекрили водопровід і відкачуємо воду, для того, щоб можна було усунути витік. Комунальники запевняють, ввечері 21 грудня провалля залатають. А це вже вулиця Філософська. Тут із самого ранку з-під асфальту б'є вода. Місцеві занепокоєні. Кажуть, головне, аби не стало гірше. Ого, нічого собі. Мальчики, місто к нам, от водоканал. Ну, думаю, плохо, треба кому-то позвонити, я не знаю кому. І треба туди піти, у них там управління. Якщо ви бачите, що на дорозі утворилися провалі чи з-під землі б'є вода, звертайтеся на гарячу лінію міської ради Дніпра. Номери телефонів можна знайти на офіційних сторінках у соцмережах і на сайті. Данило Ніколенко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».